На Донецькому та Таврійському напрямках активізувалися бої вздовж усієї лінії фронту. Про це повідомили у Генеральному штабі. На Донеччині та Луганщині українські воїни відбили 10 ворожих атак і знищили 6 танків, 8 бронемашин, 15 автівок та 4 артилерійські системи рашистів. Ворог здійснює штурмові дії в районі населеного пункту Зарічне та силами до батальйону намагається наступати в районі населеного пункту Рубіжне. Тривають оборонні бої з противником у напрямку населених пунктів Новотошківське та Попасна. Ворог продовжує намагатися за підтримки артилерії здійснювати штурмові дії в районі населеного пункту Мар'їнка. Одночасно ворог посилює угруповання військ на Запорізькому напрямку. Тривають заходи логістичного забезпечення окупаційних військ. Ворог дістав відсічі на півдні нашої країни. В районі Трудолюбівки на південно-бузькому напрямку рашисти вдалися до розвідки боєм. Утім, зазнали втрат і відійшли назад. Чимало поранених та ліквідованих окупантів доправили також до лікарень окупованої Луганщини. 20 квітня цього року у центральну районну лікарню міста Новоайдар було доставлено чергову партію поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Близько 220 осіб та понад 50 тіл загиблих загарбників. Крім того, батальйонна тактична група 136-ї окремої мотострілецької бригади 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу, яка діяла на Курахівському напрямку, зазнала значних втрат в живій силі – до 250 осіб та втратила до 10 одиниць реактивних і ствольних артилерійських систем. Врожайний день і на повітряні цілі ворога. Їх напередодні знищено аж 15, зокрема 3 літаки, 3 вертольоти, серед яких і К-52, а також 9 безпілотників типу Орлан-10.